Співачка Алоїс схудла від кохання. Винуватцем утрати кілограмів став її новий таємничий хлопець. Хто з українських зірок використовує закоханість як регулярний засіб для схуднення? Дивіться просто зараз. Такою Алоїс була ще півроку тому. Зараз вона помітно схудла і дозволяє собі на сцені неймовірні рухи. Виною всьому – кохання. Алоїс без додаткових зусиль втратила 6 кілограмів. Похудіти – це мужчина, який вам подобається. Це ночі, коли ви не досипаєтеся, тому що у вас є мужчина, який вам подобається. Алоїс не зізнається, хто полонив її серце. Каже лише, що він не з шоу-бізнесу. А ще не наважується назвати ці стосунки серйозними. Мужчини, вони такі, вони інші. Це нам хочеться, щоб мужчина з'явився і залишився. А мужчині кажеться, що він десь знайде краще. Утрата ваги від кохання психологічне. Психолог Лілія Шелек застерігає. Пристрасть мине, і кілограми повернуться у подвійному розмірі. Влюбився і відкрився, тобто вже пустив любимого чоловіка в своє поле. Потім чоловік розслабляється, да, і якийсь веде менш активний образ життя. Закоханість – це стрес, тож розраховувати на неї для схуднення не варто. Головне – вести здоровий спосіб життя і багато рухатися. ТСН особливе. Один